Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні ось такі ось дві бандеролічки з... Не з, а прийшли до мене різними моїми покупочками. Так, і відкриваємо першу нашу бандероль. Так, це гарно завернуто. Тут у нас відкритки. Так, книжка помінялася. Так, якась відкритка помінялась трошки. Шкода. Так, у нас тут крейсер, мабуть, Аврора. Да. Побачимо, Ленінград, крейсер Аврора. Навічні стоянки на Ніві. Це на 3 копійки. Тіраж у нас тут не вказаний. Ось така ось у нас відкритка. Наступна. Ось тут вже така доволі вже тверденька. Це у нас карія. Постали. Відкрите письмо. Туман і сонце. Тут у нас на 15 копійок. От. Тираж теж є, тут не вижу. Така не бачу. Наступна наша відкритка. Ось така ось теж гарна відкритка. Так, що у нас тут написано? Номер 5078. Рембрандт. Гравюре. Інгланд. Принт Інд. Англія. Так. Ось така ось відкритка. Вона така ж в сильно доброму стані. Є Керч. 1913 год. На пам'ять КОТВ. Поштовий з'їзд. Росія. Відкрите письмо. 5 із 3874 відкриток, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ось такі ось. Ось така ось відкритка. Наступна наша відкритка. Така гарна. Також у нас підписна. Шкода, що зірвали марку. От. 1915 рік, 24 января 1915, серія номер 2833. Цікава теж така відкритка. Наступна наша відкритка. Монте-Карло. Також відірвана, шкода, що... Ірвано марку. Так, дати у нас. Дата у нас 18.03.29 року. Написано вже не по нашій мові. Ось така ось відкритка. Так, наступна наша відкритка. Айвазовський морський від. О, тут вже є напис. Поздравляємо 5 января, його то немає. Відкритка, підписна. Наступна наша відкритка. Ось такий ось трошки вже потрепаний вигляд має. Не представницький. А от була десь приклеєна. Відкрите письмо. Для адреса, марки. Ну, ось в такому плачевному настані. Шкода. Наступна наша відкритка. Дуже така уж повідавши види. Не дуже в такому ж вигляді, але все-таки є. Наступна
уничтожение корабля. Открытое письмо. Закат солнца. Айвазовска, номер 29. Тираж у нас уже 50-го года. Тираж у нас 25 тысяч. Цена 1 рубль. Симферополь. 1 рубль, это Рик. Это и час был доволен, наверное. Так, есть такие все письма. Уже с украинским мотивами. Украинская хата. Прекрасная открытка. Открытое письмо. Тоже было підписано. Письмо стерли. Открытку. Так, стерли, що ж трошки натерли. Ну, шкода. Шкода. Зараз портимо відкритку. Ну і остання відкритка у нас. Теж відкрилась гарно. Це номер 577. Енгленд, Рембрандт, гравюра. Ну і все. Ось такі ось у нас були відкритки. Ну і ці бандеролі у нас тут від Національного банку придбав як інвестиційну монетку. Це я вже неї достав з коробки, навіщо так купує Національний банк, не зрозуміло. Чи щоб дорожче була ставка, чи як, не можу точно сказати. Доволі такі гарно. Коробку і пакетик, і ще один пакетик. Все, вони, я думаю, мене тут достати. На сьогодні я справився. Так. Ось така ось у нас інвестиційна монетка. Національний банк України, 2021 рік, срібна інвестиційна монета, 30 років незалежності України. Вже в мене відео є з такою монеткою, і з цінами на них. Ось ще придбав одну, як інвестицію. На цьому наше відео завершую. Дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.